она под вас сыночки народила 10 раз. Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпа, Тажей, Власа, Хому, Клима, Харитона, Левку, Савку и Дармидона, Ивана, Давида, Романа, Димида, Юхима, Трофима, Семена, ще Максима. А красуня Серафима вышла заміж за Кузьму, 10 раз вона родила по 2 дочечки йому. Хібрю, Христю, Катерину, Хальку, Габку та Гурпину, Пріську, Юстю та Марину, Мотрю, Ветху та Орину, Уляну, Ябдоху, Одарку, Солоху, Олену, Мар'яну, Степанину, ще й Тетяну. Батьки, дітки дружно жили разом, пили разом, їли, жили собі та раділи. Одружі дітей рішили, тижні в 3 весілля грали, метелицю танцювали, гопали гопака, випивали тропака. На столі були курчата, сало, м'ясо і качати, і ковбаси, і гусята, 6 машин і поросята. Селив'янка, наливка, сивуха, вишнівка, перцовка, зубрівка, запіканка, шпарагівка. Потім зяті дружно встали і жінкам своїм сказали: ми бажаємо для нас, щоб родила кожна з вас. Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпа, Тажей, Власа, Хому, Клима, Харитона, Левку, Савку й Дармидона, Івана, Давида, Романа, Димида, Юхима, Трофима, Семена, ще й Максима. Хібрю, Христю, Катерину, Гальку, Габку та Горпину, Пріську, Юстю та Марину, Мотрю, Ветху та Орину, Уляну, Ябдоху, Одарку, Солоху, Олену, Мар'яну, Степаниду, ще й Тетяну.